На території спорткомплексу в Буратині вранці людно. Тут волинські лучники разом зі спортсменами з інших областей намагаються якнайточніше влучити в мішень. А щоб здобути кубок, який поруч чекає переможця чемпіонату, треба докласти трохи більше зусиль, ніж зазвичай. Трохи вітряно, тому стріли здуває в інакший бік. Треба буде про тіло підправити трошки. Лучник із Луцька Вадим сьогодні, як ніколи, хоче отримати чемпіонство. Бо свій результат, каже, має намір присвятити всім тим, хто стоїть на захисті мирного неба над нашими головами. Ще нещодавно лучанин і сам стояв на передовій. Для мене це, перш за все, пам'ять і вдячність всім тим хлопцям, які сьогодні на передовій захищають наш мир і спокій, для того, щоб ми сьогодні могли провести це свято. Відкритий чемпіонат зі стрільби з лука загалом зібрав 40 спортсменів у 4 категоріях. На короткій дистанції 30 метрів було 3 категорії – дорослі, кадети і молодші кадети. А на 50 метрів розігрувався лише один комплект нагород. Приїхали представники з інших областей, присутні лучники з Житомирської, з Рівненської області, з Львівської області, 2 команди. Загалом 6 команд представлено. Змагання наші сьогоднішні, вони є професійними. Зараз всі лучники, і діти, і дорослі виконують професійні олімпійські вправи. Вони стріляють на 30 і 50 метрів. І якщо вони набирають нормативи, їм може бути присвоєні розряди. Спортивні, справжні олімпійські. Цікаво, що на захід приїхав головний тренер паралімпійської збірної України зі стрільби з лука Олег Авдентов. По секрету розповів, що невдовзі Волинь може стати областю, де проводитимуть Кубок України зі стрільби з лука. Задля цього, власне, він і прибув на чемпіонат. Я хочу трохи розтягнути проведення, наприклад, паралімпійських змагань по Україні і не тільки базуватися у Львові, а також і апробіруватись, так можливо сказати, інші міста. Тому і око впало на Луцьк. Успіхам лучників, які боролися за чемпіонство, неабияк тішився сільський голова Буратинської сільської ради Сергій Яручик. Каже, минулоріч разом із жителями Буратина і сам пробував стріляти з лука, а відтак добре знає, наскільки то важко. Ну, напевно, жителі краще стріляють, ніж сільський голова. І це теж добре. Неабияк тішиться Сергій Яручик і тому, що чемпіонат стрільби з лука проводять саме на стадіоні у Буратині. Бо в першу чергу змагання працюють як промоція громади. І теж часто, напевно, ми створили такі умови, які дають провести не тільки змагання з футболу, з легкої атлетики, з інших видів спорту. На сьогодні такий, можливо, і незвичайний для нашої Волинської області вид спорту – стрільба з лука. За підсумками змагань перемогу здобула команда з Волині. Лучники вибороли 2 золоті медалі та 5 призових. Команда із Львівської області отримала 2 золота та 2 призових місця. Одну бронзову нагороду здобули спортсмени із Рівненської області. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.